Поїхали далі. По кокошникам. «55». Сильний гравець попадає. Дуже сильний. Сильний клан. То в тебе звичайна така? Звичайно така. Немало. Будеш обидві перебивати? Або одна в тебе тільки? Колись і в мене таке буває. Коли гравець має легендарну, гадаю, він серію може і так зробити. Тому я в нього одну приманку завжди намагався, ну не завжди, а декілька разів, таке не часто трапляється. Але гадаю, легендарна є, то серію зробиш без питань. Тому розумію і цього. Суперника. Отримати приманку. Це поєдинок героїв. А я гадав, в нас буде отой вилов. А цього перебазікати можна? Або не можна? Як він ведеться на таке? Не ведеться на таке? Звісно, перші поєдинки будуть нам давати вигравати більш-менш, а далі і далі ці поєдинки будуть складнішими і складнішими. Та це ти опануй якусь тактику. Я то, здається, виграв. В тебе з тактикою щось. Гадаю, далі мені твої побратими покажуть і тактику, а як краще завдання відкривати. Мабуть так, тому що нам в подію потрібно, щоб випадала незвичайна, нам ламаться потрібно.
Давайте цього ще раз. Так як на відео дуже рідко подібний контент, тому краще зніму це, а поєдинки це стандарт, який грається. Рано почув. На другу приманку якось рекорд не дуже так. Рекорди йдуть. Можливо, потрібно четверту. У мене четвертих так мало. Сьогодні жетонів дають не дуже так. Не можуть в кожному квесті нам жетонів насипати тисячами. Це зрозуміло. А куди йти? Так багато всього. 15. Дуже багато. Дуже багато з нас вимагають. Поєдинки потрібно, а рекорди нереально. Битви. Одна приманка і тут дві. А нам потрібно 4. Я прорахувався ще на одну приманку. Щоб отримати 3-й рівень, потрібна ще одна приманка. Потрібно поплавати човником, можливо, десь там легендарну дають. А я так, не подумавши, повідкривав завдання. Потрібно було нагороди подивитися.
Можна сказати, непогано так рекорди. Незвичайно суперзаряд. 88. Можливо, на другий рівень можна 90 зловити. Але 90к плюс це вже так. Та й 90 це нереально, але більше 90 так взагалі. Деякі гравці умудряються на дуже малий рівень зловити нереальні рекорди. Крутити ще колесо. Потрібна ще одна приманка. Якщо дістати до цієї, це буде 3 приманки. В квесті подивитись. Але в мене немає відчуття, дадуть приманку. Приманку ще можуть дати за ті VIP додаткові. Там приманка може бути. А в звичайних, гадаю, не буде. В цих елітних може бути приманка. Гадаю, потрібно заходити, так як потрібно подивитися всі нагороди. Можливо, десь далі там буде. Вже такі рекорди, дивіться, які тягає. Такі рекорди. Страж неба тягає. Я не сумніваюся. У мене сумнівів немає абсолютно. Елітні на 3-ю наживку. Налаштування не збиті. Не схоже абсолютно на власників гри. Власники гри забули налаштування збити на елітну. Мені ці елітні нагороди абсолютно нема ніякого резону переглядати, так як їх нереально виконати. Але все одно переглядаю, а можливо десь буде легендарно. Хороші вже нагороди пішло.
Навіть вартує пооткривати, щоб подивитися, які завдання краще виконувати. Є завдання нікчемні, точніше з нікчемними нагородами. А є завдання там, де хороші нагороди. Ось легендарна. Ось і легендарна приманка. Хоча яка різниця, якщо нереально дістати до неї. Не знаю навіть, що вам сказати. Так, що у мене там? На рекорди потрібно? На що там взагалі? Але ж мені нереально зробити ці рекорди. Спробувати на 4-ту наживку. $58 мільйонів в когось там було. Це або рівень високий, або досить сильний гравець. Гадаю, то високий рівень. Хто з вас там був з високим рівнем? Поставлю 4-ту. Експеримент. Які будуть показники? Не так, щоб дуже багато. Не елітно. О, 87.
Є дві легендарні. І ще тут дві. 725. 600. Дуже багатенько потрібно. Дуже багатенько. Можливо, десь там в призах ще легендарна є. Потрібно ще більш прискіпливо подивитися. Якщо є, то там одна є. Її все одно не вистачить до 3-го рівня. Другий знайомий нікнейм якийсь. Цього не знаю, хоча також знайомий якийсь. Залишатись на 4-й. Краще б всього взагалі б на 5-й бути. Дуже шкода, не елітна. Були б дуже хороші показники, якщо б елітна була. На тому суперзаряду. Нагадаю, елітні закриті вже. Якщо є ще одна легендарна, в цій події вона вже ніяку роль не відіграє. Але ж легендарна на майбутнє таку. Так, є ще одна легендарна. Так а може в них ще є тоді одна легендарна? Або то я вже губу так розкатав дуже сильно. Якщо є в завданні ще одна легендарна, якось нема. Можливо, десь не побачив. Дуже велика ймовірність легендарна може бути вже в цих. Але ж вона вже там не потрібна. Дуже цікаво так. І дуже цікаво, чому VIP на городах нема. Хоча б по ймовірності вона повинна бути там десь, VIP на городах. Можна сказати, це дуже великий подарунок був зроблений. До наступного рівня цього не вистачить. Одна приманка. Можливо, знову колесо покрутити.
Така яка доцільність, колесо крутити, а в квесті потім відкрити. Також доцільності немає. Буде якось не по собі, якщо я десь там провтикав. Є ще одна десь легендарна, крім тієї, що знайшов. А я її не побачив. Тоді було б 2 легендарної в завданні і був би 3-й рівень. Але ж, здається, пройшов по всім нагородам. Не бачив там. Можливо, вудку ще докрутити. 4.1 перк не дуже такий топовий. А що воно добавить, щось не добавить. Без колеса, без перлин. Потрібно на майбутнє налаштовуватися. Тільки КП зможемо діставати до легендарної. Нагадаю, це не остаточні зміни з боку власників гри. Потрібно налаштовуватися на майбутнє. На те, що легендарну зможемо діставати тільки через клановий пакет. Без варіантів. Не хоче як, га? Ні в яку не хочу. Чотири один перк більш-менш, а цей перк так. І везіння також. Вудка так налаштована, не дає більше. Дуже багато перлин спустив вже. Дуже багато. На оці перки було б супер підтягнути ще. Тут хоча б 40 везіння. А тут хоча б за 4 нехай.
отримати 3-й рівень і хоча б забрати передостаннім. Хоча б так. Відбити трохи затрат. «90» вже завдання відкрилися. Де у нас тут хороші нагороди? Тут перлини повертаються. 4%. У мене немає 4%. 3,4. «90», то вже захмарно так. 95. 91. Не мої завдання, то не мої завдання. Що тут у нас? Перлин немає. 86 жетони. Елітна. Що краще, жетони або 4-та вудка? Жетони, мабуть, краще. «89». Ну так. 89. Може залетить. Елітний 3 штуки. Залишилися вже такі завдання. Дуже довгі для виконання. Звичайно. У нас є звичайно в чемпіонаті? Звичайно, і немає. Уже так багато часу минуло. Припиняю це.